українське коріння є у багатьох всесвітньо відомих особистостей. Серед них вчені, митці і навіть мандрівники. Про одного з них ми дізналися у Малині. У мальовничому куточку Полісся є місто, яке за свою багатовікову історію неодноразово зазнавало руйнації, але відроджувалося знову і знову. Люди тут свято шанують свій край і натхненною працею вписують у його літопис нові сторінки. За версією істориків, назва цього міста походить від імені древлянського князя Мала. Фольк-мюзик у Малині. Це місто знало відомого вченого та мандрівника Миколу Миклухо-Маклая, який вивчав побут, звичаї, традиції місцевого населення, а ще захоплювався народною творчістю, досліджував багатий рослинний і тваринний світ. До речі, у Малині, у садибі Миклухо-Маклая, розташувався лісотехнічний коледж, де навчаються і підвищують кваліфікацію лісничі. На парковій території росте понад 200 видів дерев, які вивчають та доглядають самі студенти. На території коледжу є будинок, в якому колись мешкала родина Миколи Миклухо-Маклая. А про давність цієї споруди свідчить датування на підлозі. У приміщенні коледжу створено музей, експозиції якого розповідають про подвижницьке життя видатного вченого. Його ім'я – гідне світової пам'яті. Пройдуть роки, зміняться покоління остров'ян, але ні папуаси, ні жителі інших островів Океанії його не забудуть, адже він не лише без вагань ставав на їх захист, а робив набагато більше, утверджуючи у всякій людині людину, пробуджуючи у племен почуття людської гідності і став для людей Океанії ідеалом та знаменом. Микола Миклухо-Маклай досліджував етностуземців і залишився назавжди в їхній міфології. Сподіваємося, що і наша програма залишить свій слід в українській культурі. Свої рядки в історію міста Малина зробив хор «Ветеран». І ми зараз їх послухаємо у нашій студії. Співайте! Дуже ярливо.
Дякуємо вам щиро за пісню. Я розумію, що в такому віці заспівати таку тяжку, таке тяжке голосоведення – це дуже складно. Але ми вам вдячні за те, що ви зберігаєте українську народну пісню. І розкажіть трошки про хор «Ветеран». Чому він так називається? Бачу, є ветерани такі, так? Є. Це всі-всі ветерани хору. Вони ветерани війни, ветерани праці. Серед нас присутній саме ветеран Великої Вітчизняної війни, учасник бойових дій Володимир Пилипович Кушнір. Оплески йому! Деякі не змогли прибути за станом здоров'я. Але хор «Ветеран» був організований саме на базі районного клубу «Ветеран» при Малинському районному будинку культури, який існує вже понад 35 років. А хор сам вже існує 20 років. Того року йому виповнилося 20 років. І ним керує прекрасна, чудова людина, знаве свої справи, Галина Федорівна Костюченко. Ось вона біля вас саме знаходиться. Пані Галина, кілька слів про своїх учасників. Ці чудові люди, легендарні люди, заслуговують великої поваги, тому що вони настільки творчі, чудові люди. Вони співають від душі і співають все своє життя. І якби вони не ходили в цей колектив, то я навіть не знаю, куди б вони могли ходити. Вони і стають, ідуть раненько, і прийдуть, і чарочку вип'ють в цьому колективі, і день народження ми відмічаємо. Так що все у нас чудово, у нас свої традиції. А вам, шановна наша пані Оксана, наша чарівна ведуча, ми бажаємо, щоб на цій сцені ще дуже довго-довго, нескінчено років звучали наші українські народні пісні для душі, для серця нашого українського народу. Дякуємо щиро, дякуємо. Шановна пані Оксано, ми вдячні тому, що ми знову зустрілися з вами. Ви були на нашій Малинській землі, яку недаремно називають на Житомирщині перлиною пісенною Житомирського Полісся. І тому від днів урожайних Малинського краю, від цих прекрасних чудових хлопців і дівчат, які сьогодні в студії «Фольк Музик» знаходяться, Першого національного каналу, подарувати вам цей чудовий каравай, який спекли вони, наші славні дівчата, і їм допомагали наші хлопці. Дякуємо. Творчої наснаги в вашій програмі і всього-всього найкращого. І запрошуємо до нас на нашу Малинську землю знову і знову, бо вона дійсно багата піснями і прекрасними, чудовими людьми. Дякую. Шановна пані Оксана, хор «Ветеран», який присутній тут у вас на цій передачі, в прошлому році відзначив своє 20-річчя. Ми з радістю даруємо вам цей диск і запрошуємо вас, як вже 25 років, ми обов'язково постараємося вас запросити ще раз. Бог нам дав таке щастя жити. Я вам бажаю, щоб Божа мати вам давала жити, жити, процвітати в цьому колективі, збирати пісні з усієї України. Здоров'я і щастя вашому колективу всьому, і всій студії, і вам, Оксаночко. Спасибі вам. Дякую. Дякуємо вам щиро за пісню, дякуємо щиро вам за подарунки. Дай Боже вам здоров'я довго-довго жити і співати. А вашу пісню буде переспівувати Талі. Mm-hmm.
Дякуємо Талі за таку чудову версію української народної пісні. Ніжна, романтична. Вам сподобалось? Бачиш, ти переспівала пісню хору «Ветеран». Це дуже поважні люди, і їх думка дуже важлива. Їм сподобалось? Значить, добре. Значить, пісня буде жити в твоєму репертуарі. Талі, розкажи, будь ласка, звідки ти? Я приїхала з Луганської області, город Красний Луч. І сьогодні зі мною на цій сцені народний хореографічний ансамбль «Радость» і музикальна група «Арт-Ель». І дівчатки, бек-вокалістки мене підтримували, Кристина і Катюша. Бачите, який гарний десант з Луганщини прибув до нас у фольк. І не думайте, що на Луганщині не співають українських пісень. Ось вам красуня Талі з такою чудовою групою своєї підтримки. Талі у фольк-мюзик!